Слава Богу, братці і сестри. І прийнято, і хочеться від душі сказати всім, кому дорог усопший, це родителі, це братці, це сестри, це близькі, родственники, та і ми всі на це смотримо з переживанням, тому прийміть соболезнування. І пусть, звісно, Господь буде для вас найкращим утішенням. Я избрал два стиха для того, чтобы сделать маленькое вступление в это служение, а братья уже продолжат. Вот текст, который положил Господь мне на сердце, это Лука 16 глава, два последних стиха. Он же сказал: «Нет, отче Аврааме, но если кто из мертвых придет к ним, покаются». Тогда Авраам сказал ему: «Если Моисея и пророков не слушают, то если бы кто из мертвых воскрес, не поверит». Вы знаете, когда мы присутствуем на таких служениях, практически усопшему уже проповедовать не надо. Он нас не слышит, он нас не видит. Он с нами даже не присутствует. С нами присутствует его тело. Дом, в котором он жил. Автомобиль, на котором он ехал, давайте скажем. Сам же он уже здесь не присутствует. А мы присутствуем. И мы и должны между собой говорить с учетом того, что мы видим, что происходит. А что произошло? Брат наш ушел, умер. И Слово Божье категорично объявляет нам, что такая участь ждет каждого человека. Точнее, всем нам надлежит однажды умереть. Без исключения. Может быть, и есть маленькое исключение. Оно касается тех счастливых или наисчастливейших людей, которые будут живы в момент, когда Христос придет во второй раз. А остальные люди непременно должны умереть. То есть от смерти невозможно уйти. Вот как мы назначаем appointment к врачу, так нам назначен appointment с смертью. Обидно, мы его сами не назначаем. Это далеко не приятное явление и не увлечение, но он назначен. От этого невозможно уйти. А если так, братья и сестры, то удивительно то, что почему многие люди живут по принципу, как будто они никогда не умрут. Ешь, пей, веселись. Вот лозунг многих живущих. Иногда, конечно, вспоминают о том, что были на похоронном служении, и смерть есть нечто реальное. Но живут по правилам совершенно другим. И Слово Божье неоднократно проливает свет на то, что нам однажды не просто надо умереть. Это плохо умереть, но это не абсолютная трагедия, братья и сестры. Потому что многие не до конца понимают, что дальше. Если бы просто человек умирал, и, как многие думают, окончательно ушел из бытия, для него больше нет радости, смеха, нет у него никаких больше приятных общений, развлечений в жизни, растворился, стал биологическим веществом. Нет, братья и сестры, с этим еще можно было бы как-то согласиться. Больно, жалко, обидно, но не стало. Будущего больше нет. Слово Божие нам говорит, что потом
суд. То есть каждый человек непременно когда-то предстанет пред Богом, увидит Бога. И это будет настолько ответственный момент, братья и сестры, который нельзя даже себе представить. Многие могут стоять перед самым лучшим судьей в этом мире и самого лучшего адвоката иметь рядом и пытаться тайным образом каким-то оправдаться, использовать мудрость этого адвоката. И, естественно, самый лучший судья в этой жизни не обладает исключительной возможностью читать мысли и знать происходящее в душе преступника. Мы же будем стоять перед тем, кому нельзя будет задать никакой вопрос. Не потому, что это запрещено. Нет. А потому, что каждый человек, стоя перед Богом на Божьем суде, исключительным образом будет понимать, что самый маленький и забытый грех из его жизни Бог видит. И Бог знает. Скажите, пожалуйста, оправдывается ли человек, который одевался в порфиру и оказался в аду? Есть ли хоть одно слово оправдания из его уст? А ведь он мог сказать: «Отче Аврааме, ну мы же не жили во время, когда ты жил, когда Моисей был, когда чудеса совершались. Мы жили в другом веке, нам как-то не говорили это с такой глубиной и силою. Но дайте какую-то скидку на все это происходящее». Никакого оправдания. Он прекрасно видит свою вину, но вместе с тем задает вопросы, пытается как-то смягчить свою вину, изменить каким-то образом ситуацию. Отче Аврааме, если бы можно было бы послать ко мне теперь хорошо и тогда хорошо известного мне человека с капелькой воды, он бы облегчил мое положение. Братья и сестры, как вы думаете, одна капелька воды имела бы силу утолить безжалостное пламя ада? Нисколько. Наверное, если бы Авраам послал Лазаря с этой капелькой воды, и даже со стаканом воды, она бы в доли секунды испарилась в этом аду с страшно повышенной температурой. Но вместе с тем я хочу обратить внимание на слово, которое заслуживает особого внимания сегодня. Я его прочитал. Если нет и невозможно, то пусть не идет ко мне. Моя участь определена. Все, ад есть мое место нахождения, заслуженное место. Но у меня 5 братьев. Пошли его туда. Не с водою, а со свидетельством, с проповедью. Потому что я тоже слушал проповеди и свидетельства. Они не так на меня влияли. Но вот если воскресший из мертвых, а мои братья знают Лазаря, не однажды видели его, знают, что он умер. Если он придет и скажет им, где он и где я, возможно, в жизни моих братьев что-то изменится. Братья и сестры, как вы думаете, Авраам был просто безжалостен к этому человеку? Ему было запрещено Богом послать воскресшего к братьям или в эту семью? Нет. Здесь не написано, что это невозможно. Вот. Есть слово «невозможно»? Пропасть. Между адом и раем – пропасть. Курсировать оттуда туда невозможно. Что означает, что если ты погиб, погиб окончательно и навсегда. Других шансов нет, как об этом говорят католики. Если человек умер, он еще не сразу к Богу или в ад идет, а в чистилище, и там как-то
И он, и мы здесь на земле, католики, молящиеся, помогают ему очиститься от грехов, избавиться от них. Я не нашел это в нашей Библии нигде, такое правило. Положено умереть, а потом суд. Но вместе с тем Авраам не посылает и не говорит, что нельзя послать. А что он говорит? Правильно. Я бы послал. И это возможно. Но ничего от этого не изменится. Человек в Порфире. Ничего не изменится. Потому что эти люди безбожные страдают хронической болезнью. Имя которой, знаете какое? Непослушание. Если я и пошлю сейчас Лазаря, и он придет и будет лучшим образом излагать происходящее после смерти, они не послушают. Им ничего это не поможет. Слышите, братья и сестры? А помимо этого, там есть и не одна служба, которая работает в пользу спасения. Там есть закон, Моисей, там есть пророки, которые день и ночь проповедуют и говорят о Боге. Но невзирая на это, люди идут в ад. Почему? Их не слушают. И если их не слушают, непослушание будет и к воскресшим из мертвых. Братья и сестры, это было тогда. Мы с вами живем в такое время, когда и воскресший из мертвых пришел и сказал о жизни вечной. Вы с этим согласны? Это Иисус Христос. И это случилось. Был послан, умер и воскрес. Однако, скажите, сегодня все люди верующие. Та же самая болезнь продолжает действовать и жить. Непослушание, не слушает. И я хочу сегодня под заключение сказать следующее. Все мы, находящиеся в этом здании, сейчас, за исключением уже ушедшего брата, имеем исключительную возможность иметь жизнь вечную. Не быть в аду, а быть в раю. И то, и другое реальное, поверьте, Слову Божьему, не мне, Слову Божьему. Реальное, потому что Слово Божье много реальных вещей говорит. Оно говорит о смерти, и смерть реальна. Согласны с этим? Мы все видим, что мы не бессмертные, не вечные. Тогда верить надо и этому, что есть ад и есть рай. И когда мы выходим из тела, пожалуйста, запомните это. Когда мы выходим из тела, мы обязательно куда-то водворяемся. Слово Божие говорит, выйти из тела и водвориться у Господа. Наше желание. Ну, а для тех, кто не знает Бога, куда они водворяются? То есть правило беспрекословное, если ты вышел из тела, то идет твое перераспределение, куда-то тебя водворяют. И это очень важно. Об этом очень часто нужно думать. Куда мы водворимся? Где мы можем оказаться? И вот сегодня и пророки, и Слово Божье проповедуется. Царствие Божье проповедуется. Бегут ли туда люди? Как в царство? Как на место прибыли? Большой прибыли? Нет, не бегут. Многие живут прежней жизнью и продолжают делать то, что здесь сказал когда-то Авраам. Не слушаются. Я так бы хотел, братья и сестры, чтобы мы с вами, хотя бы те, кто здесь и слушаем,
чтобы наши семьи, наши родственники, чтобы те, кто уже христианство или христиане, говорили бы об этом как можно чаще тем, кто не слушается, что нужно слушаться не проповедника, а Слова Божьего. Все есть в этом мире для того, Богом, Божьим планом все предусмотрено. И не перестанет этот механизм спасения работать до пришествия. У человека есть возможности определить свою судьбу, водвориться в правильное место, слушать пророков и Слова Божьего, потому что Богом делается достаточно для того, чтобы человек не погиб. Да поможет и нам Господь водвориться у Господа. Аминь. Встанем на наши ноги и помолимся. Отец Небесный, мы в доме Твоем сегодня для того, чтобы утешить семью и родственников Словом Твоим Святым. И для того, Господи, чтобы и самим себе извлечь необходимый урок и уразуметь, что мы не вечные, но однако же после смерти продолжаем быть, и судьба наша. И судьба наша в наших руках, Господь дорогой. Мы ее решаем. С Твоей стороны сделано все для того, чтобы идти правильным путем, конец которого есть врата в жизнь вечную. А теперь, Господь, нам нужно наблюдать за тем, что мы делаем, живя в теле, в этой жизни, Господи. Очень часто мы увлечены чрезмерно прелестями этой жизни, не замечаем, что мы не на том пути, что судьба наша в опасности. Господи, пусть глаза наши духовные будут всегда открытыми, а слух наш также открыт и внимателен, чтобы слушать и исполнять все то, что Ты говоришь нам исполнять для того, чтобы водвориться в Твои обители. А это есть наша цель и наше желание. Прошу, Господь, будь милостив к нам и сегодня, и благослови это служение до конца. Тебе слава и хвала во веки. Аминь. Thank you.
Дорогі присутні, цей день, знаєте, нелегкий для нашої родини, коли відійшов з цієї землі мій брат Саша. Але разом з тим, в першу чергу, я хотів би, знаєте, сказати слава Богу, прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Хоч нам нелегко в ці дні, але ми дякуємо Ісуса Христа, Бога нашого, за те, що ми знаємо Його святе ім'я. І найперше, я хотів би, перше, чим говорити, почитати Слово Господнє. Читаю друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, третій і четвертий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати і ми тих, що усякій скорботі знаходяться тією потіхою, яку потішає Бог нас самих. Брати і сестри, апостол Павло каже, що Отець наш, Отець милостивий, Отець милосердя. В чому заключається милосердя нашого Господа, нашого Отця Небесного? Милосердя Отця нашого Небесного заключається в тому, що Він післав на цю землю свого Сина Ісуса Христа, який стався жертвою за нас, який помер за гріхи наші, який воскрес для нашого оправдання. І це в цьому заключається милосердя нашого Господа, нашого Отця Небесного. І Він нам дав цю надію, дав надію на спасіння через віру в Ісуса Христа, Сина Божого. І каже, що цю потіху, яку ви маєте, а це, брати і сестри, як брат Ваня казав, життя людини не закінчується на цій землі, тому що ми переходимо в вічність. І це велика надія для нас, християн, для всіх людей, коли ми віримо в жертву Ісуса Христа, що Він наш Спаситель, що через нього ми маємо вічне життя. І це нас потішає. І цією потіхою я б хотів би потішити всіх нас, родичів, тата, Анжелу, діток, що ми маємо надію, якщо ми будемо довірятися нашому Господу, якщо ми будемо вірні Йому оставатися на цій землі, в нас є велика надія зустрітися там з нашими рідними, близькими на землі, на небі. Ви знаєте, звичайно, моє серце сумує, плаче, тому що відійшов з цієї землі мій братик. Він менший був від мене на 2 роки, 5 місяців. Вже він до мене не зазвонить і не приїде. І тому печально в моєму серці. Але ви знаєте що? Є велика надія. Просто моє серце радіє в тому, що останні дні, коли Саша вже перед смертю був в госпіталі, і мені прийшлося, я дуже хотів з ним зустрітися, і пару днів я з ним був, кожен день приїжджав до нього, і він виявив бажання. Це для мене дуже велика потіха, і потіха для всіх нас, що каже, я хотів би, щоб пастир приїхав, в мене є дещо сказати, є свої бажання, і це сталося. І я дякую Господу, що він зміг бути з пастирем, сказати всі свої бажання, всі свої потреби. І ми віримо, що Господь його переселив, приготував в вічній оселі. І я дякую за це Ісусу Христу і Богу нашому. Це дуже мене потішає. Я хотів би зачитати некролог. Шевчук Олег Ярославович народився, Шевчук Олександр Ярославович народився 13 грудня 1966 року на Волині, у місті Нововолинську, у християнській багатодітній сім'ї Ярослава та Діни Шевчук. В сім'ї Саша зростав третьою дитиною. Він був завжди життєрадісний, енергійний і мав добре серце. З дитячих років батьки прищеплювали своїм діткам любов до Бога. Саша любив бути з молоддю церкви, співав у молодіжному хорі і не раз подорожував з хором у поїздках.
У 1985 році Саша заключив заповіт з Господом через водне хрещення і в тому ж році восени був призваний на військову службу. Після повернення з армії до рідного міста Саша знову влився в ряди молоді. У 1993 році Саша зустрівся з молодою дівчиною Анжелікою Янко, яку він полюбив і на ній одружився, поєднавши з нею свою долю. Через рік у них народилася донечка Анастасія. Невдовзі разом з батьками сім'я мігрувала до Америки, і тут на американській землі у них народилось ще два сина – Денис і Роман. Діти виросли і стали для батьків опорою. З березня місяця 2021 року Саша почав відчувати у своєму тілі недомагання. Розпочалися апойтменти з лікарями, лікування тяжкої хвороби і боротьби за життя. В цей час випробування вся сім'я дружно піклувалася про Сашу, якому було так нелегко проходити цей шлях. Але у Бога був свій план. Він розпорядився по-своєму, подарувавши для Саші час, щоб більше зміцнитися у вірі і зблизився з Богом. І в мирі і спокій 17 жовтня переступив у вічність. На землі Саша залишив у смутку старенького тата Ярослава, дружину Анжеліку, доньку Анастасію, сина Дениса Романа, синів Дениса Романа, сестер Ірину Валю та братів Олега, Мішу та їхні сім'ї. Покинувши цей світ, але не забутий. Саша, ти найкраща людина з добрим та щирим серцем. Любимо тебе. Назавжди ти з нами. І дуже гарний стишок, який записаний в Діях святих апостолів, коли апостол Петро проповідував до народу, він говорив так, а це записано в Іоїля, пророк Іоїль це говорив. І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться. Я хотів би в свою чергу просто виразити щиру подяку для Анжели і для діток, для Анастасійки, для Дениса Романа. Вони від свого тата не відходили. Постійно з ним були, підтримували його. Коли вже він в тяжкому стані був, постійно дежурили біля нього, міняючись. Хтось зранку, хтось в обід, хтось вечір. І ми щиро-щиро від нашої родини, щиро всім дякуємо вам. Хай Господь благословить вас і воздасть за вашу доброту, за те, що ви все зробили, доглядівши свого чоловіка і тата. Нехай вас Господь рясно благословить. Я зараз зачитаю, слідуючи, хто будуть говорити і співати. Зараз групова пісня «Племінники» заспівають наші діти, внуки. Потім буде говорити проповідь Вітя Кравчук з Каліфорнії, наші родичі. А потім наші родичі з Каліфорнії заспівають групову пісню. І потім об'явлю ще раз. Будь ласка. Вечна і слави безконечна.
небо голубое, очи мой дом, сияние неземное, и радость днем. Там будут все родными, и вовсе не чужими, любовь Христа Иисуса всех объединит. Все концов планеты сольются Божьи дети. Прекрасное созвучие небеса всех огласит. Со всех концов планеты сольются Божьи дети. Прекрасное созвучие небеса всех огласит. Небо голубое, Отче мой дом, сияние неземное, мир радость днем. Там станут молодыми старцы совсем иными, плача стенанье в доме вечно не слыхать. Те, кто страдали много, кого судили строго, в золотом граде Божьем будут отдыхать. Те, кто страдали много, кого осудили строго, в золотом граде Божьем будут отдыхать. В золотом граде Божьем будут Слава Богу, дорогі брати і сестри, за цей добрий, тихий, спокійний час, який ми маємо. За те, що при таких обставинах ми можемо наших близьких, рідних нашому серцю проводити в цю останню дорогу тут на цій землі при таких прекрасних умовах. В той час, коли там, звідки багато хто з нас виїхав з України, такої можливості не всі мають. Можливо, дехто з них навіть не знає, де захоронені їхні близькі і рідні. Але нам Господь до цього часу допоміг і зберіг мир і спокій в цій країні, за що слава нашому Господу. Я, в свою чергу, хотів би вам, дорога родина, Анжела, діти ваші, дядь Славік, брати, сестри, виразити наші щирі співчуття від нашої родини, ті, які сьогодні приїхали, ті, які залишились, наші діти там, а також Юра Гнатюк, який знаходиться в Кінтаках. Ми мали з ним розмову, він казав, передавайте і від моєї сім'ї щирі співчуття. Хай Господь потішить вас всіх. Ви знаєте, дивлюсь я на фото Саші, і пригадую, дійсно, він був отакий, з такою приємною, гарною посмішкою. Хоч останнім часом, коли вже в Америці нам не дуже часто приходилось з ним зустрічатись, але коли була нагода і коли ми зустрічались, він завжди був веселою такої вдачі, як вже було сказано, Олег читав. Він був приємної зовнішньої, можна так сказати. І він був позитивний. Таким я його, напевно, і буду пам'ятати, як він є ось тут на фотографії. Ви знаєте, але сьогодні сталася така подія. Ми дуже раділи завжди, коли їхали сюди до вас в Каліфорнії, до наших родичів,
Коли в них були якісь приємні події, весілля або ще якісь міроприємства тут в церкві, сьогодні наша поїздка була така незапланована. І якраз не тема та, яка була колись, а ми приїхали сьогодні, щоб поспівчувати і розділити хоч трішечки ваше горе. Читаю місце, яке записане в Слові Божому. Брат, починаючи, він трохи про це нагадував. Ну, як правило, при похоронах ми про це багато говоримо. Післання до євреїв, 9 розділ, 27 віршик. І як призначено людям раз умерти, а після смерті приходить суд. І друге місце, яке записано, подібне, яке, можна сказати, доповнює, друге післання до Коринтян, 5 розділ, 10 віршик. Адже ми всі мусимо явитися перед престолом суду Христового, щоб кожен прийняв згідно з тим, що він робив в тілі, чи добре, чи зле. Так Господь дав таке повеління, такий закон його. Призначено людям раз померти, а після смерті приходить суд. Тому що ми всі мусимо явитись перед престолом суду Христового для того, щоб дати звіт про своє життя. Як ми жили, що ми робили, чим ми займались. Чи ми хочемо цього, чи не хочемо. Чи вірять люди в це, чи не вірять. Але нам потрібно буде давати звіт кожному. Тому що якщо наше життя закінчиться, ми повинні стати перед престолом суду Христового. Тому як важливо, дорогі мої любі брати і сестри, мені і кожному з нас, щоб ми, живучи на землі, могли вибрати правильну дорогу, правильне направлення для того, щоб вибрати нам життя. В одній пісні ми співаємо такі слова в приспіві. «А ти вибирай, а ти вибирай, но знай, що є дві вічності – ад і рай. І тому нам, поки ми ще є живі, нам потрібно вибрати правильну дорогу, яка б довела нас до приємної, прекрасної вічності». Пісня пророк Амос в одному місці, 4 розділ, 12 віршик, він пише такі слова – «І коли я отак поступлю, учиню з тобою, то приготуйся до зустрічі Бога твого Ізраїлю». Коли я ось так, як трапилось з нашим братом Сашею, поступлю з тобою, учиню з тобою, то приготуйся. І тому, дорогі мої любі брати і сестри, як важливо готуватися до зустрічі Бога нашого. Не знаємо, коли ця зустріч буде, але щоб ми були готові. У нас на минулій неділі, в четвер, деякі сім'ї виїхали відпочивати на океан. І брати, які там були, поїхали, попливли на океан ловити рибу. І один з них не повернувся живим. Втопився. Приготуйся до зустрічі Бога твого. Добре, якщо людина була готова, він був віруючий, ми так надіємось. А якщо ні, і немає коли готуватись, тому як важливо, поки ми ще живі, поки серце ще б'ється в наших грудях, щоб ми готувалися до прекрасної і приємної зустрічі з нашим Господом. Хай Господь нам в цьому допоможе, хай Господь нас благословить, щоб ми, живучи на цій землі, могли готуватись. Тому що смерть, вона може прийти негайно, несподівано, не тоді, коли ми чекаємо. І як добре, коли ми є готові і можемо його зустріти, Спасителя нашого, як нашого Спасителя. Тому хай Господь нас благословить всьому і допоможе, щоб ми жили згідно Його святого слова. І ще я прочитаю місце для вас, дорога родина, для вас, для тебе, Анжела, особливо, для дітей, тому що ви втратили саме дороге тут на землі. Це той, який був поруч з вами. Ти втратила свого чоловіка, ви, діти, втратили татка,
Але на цьому життя не закінчується. Це не є вже відчай. І я хотів би вас всіх потішити, вас, дід Славік, словами, які написані в післанні до Солунян, друге післання, другий розділ, 16 і 17 віршик. Я хотів би, щоб ми всі уважно його прослухали. Нехай Господь наш Ісус Христос сам і Бог Отець наш, котрий полюбив нас і дав нам з ласки своєї вічне утішення і добру надію, потішить серця ваші і зміцнить вас в усякому доброму ділі та в слові. Ви звернули увагу, коли я читав, я зробив зупинку або виділив деякі слова. Нехай Господь наш, Ісус Христос сам і Бог Отець наш. Якщо Ісус Христос і Бог Отець, Він є наш, що ми є Його діти, то Він має для нас вічне утішення. Він той, який буде потішати. Він той, який буде допомагати. Він той, який дає добру надію. Ми маємо надію на зустріч з нашим Господом, коли Він є наш Бог. І апостол Павло каже, хай Він вас потішить. Ми є, як написано в Слові Божому, жалкі потішителі. Але Господь, Він є той, який потішає серце наше і душу нашу. Я думаю, і вас в церкві співають таку пісню, «Течет ли жизнь мирно, подобно ріке». Її написав автор Граціо Спефорд. Він її написав після того, коли він пережив декілька трагедій. Втрату сина. І в 1871 році був великий пожар в Чикаго. І він мав нерухомість, яка була знищена. І через 2 роки після цих трагедій вони рішили з сім'єю поїхати в Європу. І коли вже настав час ближче до того, як відправлятися, трапились обставини, що він не міг разом з сім'єю попливти, тому дружина і 4 доньок відправились в Англію. І коли вони пливли по Атлантичному океані, сталася трагедія. Зіткнулись 2 кораблі. І цей корабль, де була його сім'я, загинув, потонув, залишилась тільки 1 дружина. І вона в розпачі пише йому телеграму, я одна спасла, що мені робити? І ви знаєте, в таких великих переживаннях він зразу почав пливти туди. Взяв білет, і коли він пропливав приблизно на цьому місці, капітан йому сказав, приблизно оце місце, де загинув цей корабль. Йому було дуже печально, переживання великі, і надія, і все. І як він каже, я не міг навіть, це було в четвер, не міг навіть заснути. І коли він так в таких переживаннях був, коли він почав молитись, Господь дав йому на серце слова, і він написав цю пісню. Ця пісня, яка була потіхою. І там течет ли жизнь мирно, подобно ріке, а в приспіві там було сказано, ти со мною, Господь, в твоїх я покоюсь руках. Ти зі мною, Господи, я в твоїх руках спокоююсь. Таке горе, печаль пережили, але Господь і в таких випадках, в такому випробуванні Він дав потіху. Тому, Анжела, діти, дід Славік і вся родина, Господь Він той самий, який колись був, Він сьогодні той самий. Він той, який потішає. Він той, який приходить на зустріч. Тільки якщо Він є наш Господь, якщо Він є наш потішитель, якщо Він наш, то Він за нас ніколи не забуде. Тому хай Господь благословить і потішить вас в ваших скорботах, в ваших переживаннях. Хай нашому Господу буде за все слава. Амінь.
Як вже Вітя говорив, що наша поїздка сьогодні була не запланована сьогодні до вас. Ми зустрічалися, але не за таких причин. І знаєте, сьогодні ми є близька родина для Саші. Наші сім'ї з нашого дитинства, коли ще пам'ятаю, ми були дуже так тісно переплетені. Сашина мама Діна, а наш тато – це рідні. І ми так виростали разом, мали своїх друзів один в одному в сім'ї. І знаєте, сьогодні на цьому місці жаль тому, що така причина об'єднала нас. Саша був веселою, такою життєрадісною людиною, завжди говорливий був, завжди любив спілкуватися. Але життя вносить свої корективи, незалежно від наших бажань. І знаєте, ми хочемо співчувати разом з вами, скорбіти разом з вами, переживати разом з вами, бо це наші рідні. Але я вірю в те, що одного моменту буде нас об'єднувати не смерть, не печаль, а люди, які зберегли віру в своєму житті, об'єднає нас одне – воскресіння. І ми будемо мати прекрасну, чудову зустріч. Відлітають, наче журавлі, наші рідні, в край далекий, світлий. Проводжаємо їх сумом від землі, дивлячись у небеса блакитні. Віримо, настане світлий час, позабувши всі земні турботи. Будемо зустрічатись біля ніг Христа. Там немає вже ні сліз, гріха, болі, скорботи. А тепер, живучи на землі, дивимось у небеса блакитні. Листя осінні кружаться, падають, немов сірим кличем летять вдалині. Життя, як те літо, так скоро проходить, немов човен, що на хвилях пливе, з кожним днем далі його відносить, що на простори життя океан. Зілюся всіма святими вічних оселя Бога Отця. Там вже не буде ні врахування, там Бога вічне, життя без кінця. Там Бога вічне, життя без кінця. Листя все кружиться, спокійно падають, скоро прийде вже сива зима. О, не сумуй, душе, життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй, душе, бо життя вічне нам
Спасителем Христом назавжди. О, не сумуй душе, о, життя вічне нам, та не Спасителем Христом назавжди. Слава Богу, хай Бог благословить. Бо життя вічне нам дане Спасителем Христом назавжди. І це тішить нас, брати і сестри. Я хотів би висловити вам щирі співчуття всіх, хто прийшли сьогодні, залишили свої турботи, роботи. Я дуже вам щиро дякую, особливо нашим родичам з Каліфорнії, особливо друзям, які з Каліфорнії приїхали. Ми вам щиро, щиро дякуємо, що ви з нами, що ви нас підтримуєте. Це для нас утіха теж. Дякуємо, браття, церкву нашу, служителя, брати і сестри, які прийшли сьогодні. Щиро вам дякуємо. Хай вас Бог всіх благословить. Ви знаєте, ми багато отримали різних повідомлень і по телефону, і по вайберу, і сестра отримала по Фейсбуку дуже багато друзів наших знайомих з Новолинська, і з України, родичі. З Росії наша тьотя там, і в Києві наші двоюродні, вони всі передавали нам співчуття, і ми їм щиро дякуємо так само за ці співчуття. Разом з тим, Слава Рідько казав, щоб я передав від їхньої сім'ї, від їхньої родини. Щиро дякуємо, Славік. І я потім об'явлю ще, хто буде зараз говорити, але хотів би зачитати співчуття, які передали нам із Каліфорнії наші сусіди по Україні. Вони зараз живуть в Каліфорнії, це Нестеруки. Ми виростали разом з ними на мікрорайоні там. Вони написали співчуття для Анжела та ваші діти, дядя Славік, брати та сестри Саші. Прийміть наші щирі співчуття, цей нелегкий для вас час. Нехай Господь окутає вас своєю любов'ю, дасть мир. Важко розлучатися з рідними, але слава Богу, що в нас є надія на зустріч в небі, в оселі Господніх. Сумуємо разом з вами, тому що не мало часу провели разом, живучи по сусідству, коли виростали. Безтурботне дитинство в іграх, розвагах та невеликих дитячих шкодах. Помнимо Саню, як називали його в дитинстві, завжди веселий та життєрадісний. З гарною посмішкою на обличчі. Таким він завжди залишиться в пам'яті кожного, хто з ним спілкувався. З повагою, сім'я Нестеруків. Зараз зачитаю, хто слідуючий буде говорити і співати. Я хотів би, щоб короткі співчуття висловили друзі з Каліфорнії. Льоня Музичук і Сергій Артишук, потім Ігор Криса і мій брат Міша. Це найменший наш брат Міша, хоч у нас найменша сестра Валя, але з братів Міша найменший. Після них буде загальний спів, потім буде дует Вініамін і Руслана Кот, а потім слово ми дамо для дружини Анжели, і після цього буде заключна проповідь. Протягом 3 років Анжела втратила 3 своїх рідних.
це батьків, маму, тата і брата. І сьогодні четверта в тебе втрата. Нелегко мені це говорити. Саша був моїм товаришем. А Анжела, Анастасія, Денис, Рома, прийміть щирі співчуття від мене, від Ірини. Ми мали шанс лічно приїхати, обняти вас і поспівчувати вам. Для нас честь бути тут і мати можливість дати пошану останній час відправити нашого друга. Також дорога родина Шевчуків, Ядіславік, від сім'ї музичуків прийміть співчуття. Саша був моїм другом. Ми були молоді разом. Ми були, співали разом, як казали сьогодні, і в хорі, і кроми були разом. Ми жили недалеко. І я хочу вам сказати, як друг тата. Ви його знаєте як свого тата, свої співчуття, свої переживання. Як ви жили, я дуже багато про вас знаю. Ми з Сашою дуже часто общалися, говорив по телефону, особливо декілька років останніх. Я все про вас знаю. Він дуже тішився вами, дуже розказував про вас історії. Я дуже багато знаю. Я ділився з Ірою своєю про Сашу, і ми дуже часто общалися, навіть бувало таке, що по годинах часу ми говорили. І завжди він говорив в кінці: «Благословляю мою сім'ю, привіт всім передає». І особливо казав: «Поцілуй за мене мою маму», тобто мою маму. Тобто ми настільки були близькі, що ми общались так. Саша був, як вже сьогодні говорили, дуже приємним чоловіком. Дуже в нього добрий характер був. Він завжди виходив перший на зустріч, як була якась недорозуміння, він завжди перший пробачення попросить, завжди підійде. І з ним було дуже легко, як сьогодні говорили. Приємно було бути його товаришем. Він цінив дуже дружбою. І залишаться наші дуже добрі переживання. Залишиться він в пам'яті дуже хорошим чоловіком, і не думали ми, що будемо, ми планували зустрітися цієї осені, планували зустрітися, друзі прилетіти і мати. Ну, не получилось, получилась друга історія, друга ситуація, Бог розпорядився по-другому. Так що ще раз прийміть співчуття і нехай Господь потішить ваші серця, бо тільки Господь один може вас потішити. Ми не зможемо вас потішити, ми можемо співчувати. І так що, Саша, до зустрічі в небі. Вітаю вас, церква. Сьогодні мене звати Сергій. Я приїхав, щоб висловити особливо своє співчуття родині Шевчуків, Анжелочки, її діткам. Я один із близьких друзів. Ми з Олександром дуже багато мали спільного. Починаючи з недільної школи, потім йшли до армії разом, і наша дружба проходила в місті Нововолинську. Тут вже рідше ми зустрічалися, тому що жили в різних штатах. Так що я приїхав висловити не тільки від себе своє співчуття, а також від моїх батьків Антона, Жені, Артишук.
Також передавали співчуття. Зі мною прибули також Віктор Гридюшко, Ігор Трач і Ярослав Редько. Від їхніх родин вони просили також передавати співчуття. Нехай Господь вам всім, родині, жінці, дітям, поможе пройти цей нелегкий шлях на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Хотів би разом всіма сказати слава Богу, хоча день такий тривожний, скорботний, печальний, я би сказав, але при цьому всьому ми можемо сказати слава Богу. Перш за все, я хотів би виразити співчуття для Анжели, для Анастасійки, для Дениса, для Роми, дядька Славіка, брата Славіка, Іри, Валі, Олега, Саші, від мене, від моєї дружини Ірини, від наших діток, а також деякі сім'ї дзвонили із Каліфорнії, і вчора Толік Пугач дзвонив, особисто Анжелі співчуття передав діткам, просив, не забудь, передай, він з Орегона, і тут місцеві дехто просив передати співчуття. Тому ми разом з вами, ми сумуємо, ми молимося, підтримуємо вас. І чомусь, як у цей період, як Саша помер, буквально все з Новолинська, все життя, скільки я його знаю, проминуло в моїй пам'яті, в моєму розумі. І, скажу чесно, не було такого моменту якогось згадати, якесь непорозуміння чи ще щось. Все нормально в нас були відносини. Одне трошки жалко, що, може, мало спілкувалися. Це просто, я вже говорю, для нас живих, що взяти це до уваги. Може, мало бачилися, може, мало созвонювалися, спілкувалися. І тому давайте цінити цими можливостями, які ми ще маємо, поки ми живі. Ваш тато, Анжела, твій чоловік, він вже закінчив своє життя. І як тут євреям в 2 голові, 13-му стіжку написано буквально такі слова: «Це я і діти, яких дав мені Бог». І до цих слів я ще вернуся трошки пізніше, але один із моментів хочу згадати із життя. Коли я дзвонив до Саші, казав: «Саша, запрошую тебе, твою сім'ю до нас на весілля, до наших діток», мені, знаєте, подобались його слова. Він казав: «Ігорцю, будемо всією сім'єю». Він не говорив з Анжелою, не говорив з дітками, але він з певненістю казав: «Ігорцю, будемо всією сім'єю». І він це виконував. І завжди на весіллях ви були всі. Це ми мали добрий час. Але сьогодні моя думка в тому, як я прочитав Слові Божому, що він каже: «Це я, а я хотів би додати, моя дружина, і мої дітки, як ти дав мені, щоб ви так жили, так поступали, так служили Богу». Особливо до тебе звертається, Анжела, ти служи і діток направляй, щоб ті слова виконалися, якби бажання Саші, що я їм і всі будемо разом, щоб ви були в царстві Бога, хай поможе вам в цьому Бог і потішить вас цей нелегкий і, я сказав би, такий трудний час. Хай Бог вас благословить. Шановні друзі, знайомі, родичі, брати і сестри з церкви, які, можливо, не зустрічалися з Сашою, не бачили, але ви прийшли розділити цей нелегкий час. Як ви чули, я менший брат. Останню суботу перед тим, як Саша помер, Алік був в нього, і Саша каже Аліку, каже: «Перезвони Мінчі». Алік набрав телефон, я говорю: «Сасік, привіт». Сасік, він залишиться в нашому житті як Сасік. Це добрий такий чоловік. І Саня каже: «Алік», він сказав «Сасік», і він засміявся. Так що він залишився добрим чоловіком.
як менший брат, він каже: Міша, каже, ти пам'ятаєш таку ситуацію? Каже, я тебе набив, і ти сидів під батареєю і плакав. Кажу, ні, не пам'ятаю. Каже, вибач мене, будь ласка. Почав просити за вибачення за все. Він добрий чоловік. Я не знаю, чи ви, може, ще знаєте про нього. Він був лівша. Ми коли грали в футбол, він голи забивав лівою ногою. Це було таке цікаве. Що цікаво за Сашу, що коли думаєш, що те, що стається, просто це переживаєш печаль. А коли думаєш про нього, чомусь появляється посмішка. Тому що він був добрим чоловіком. І сталося те, що сталося. Але Бог є вірний Бог, і Він завжди турбується про нас. Незалежно, що ми можемо проходити, Господь сказав, ніколи не залишу вас. Я буду завжди з вами. І те, що сказав Олег, це величезна радість, що є час, є моменти, коли ми навертаємося до Бога і говоримо: Господь, прийди в моє життя, будь моїм спасителем. Тому що, як би там не було, кожен з нас, ми зустрінемося з ним. Ми будемо дивитися йому в очі. Ми скажемо: Ісус, дякую, що ти зробив для нас. Він вірний Бог. Можливо, це для когось, хто тут сидить зараз. Невідомо, що ви проходите. Тільки ви одні знаєте, що ви проходите. Але Бог добрий, і Він чекає на вас. Щоб ви просто сказали: Господь, я проходжу те, що я проходжу. Будь ласка, нехай твій мир і твоя присутність прийде в моє життя. Ісус в Іоанна 8 розділі сказав: «Я світло світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряви, але матиме світло життя». І це величезне благословення для всіх нас, що ми виросли в сім'ї, де мій тато і мама, вони навчали нас іти за Ісусом. Вони навчали нас слухати Його Слово. Вони навчали нас перебувати в Божому домі. Вони навчали нас довіряти Богові, іти за ним. І як там було написано, що Олег сьогодні читав, що кожний, Римлянам, так ще одне місце, Римлянам 10:13 написано, що кожний, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Це величезне благословіння для кожного з нас. Незалежно, що ми можемо проходити, але прикликавши ім'я Господнє, Господь допоможе пройти через ситуацію, через яку ви проходите на сьогоднішній день. Я не знаю, але в моєму серці це сказати ще один такий приклад, який був в житті Ісуса. Коли до Ісуса привели жінку, яку хотіли побити камінням. І вони мали на це право, вони мали на це повне право зробити це, що вони повинні були зробити. І коли Ісус написав те, що Він писав, і Він задав питання, потім всі розійшлися, залишилася одна жінка, і це було в 8 розділі Іоанна написано, жінка і Ісус. І Ісус запитує її: жінко, хто тебе осуджує? Вона сказала: ніхто. Ви пам'ятаєте, яка була відповідь Ісуса? А ви пам'ятаєте, в чому зловили цю жінку? А ви пам'ятаєте ще раз, що сказав Ісус? Ми здібні судити. Ми здібні ставити людей туди-сюди і в будь-яке місце. Це любов Ісуса, який приходить. Я не знаю, що в вашому житті. Ісус, Він каже одне: я тебе не осуджую. Ідея направлення. Іди. І більше так не поступай. І кожний, хто ходить, Ісус сказав, кожний, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві. І це величезна радість, що сталося останні дні життя Саші. Коли він прикликав. Це не тільки Саша, це кожна людина, яка на одрі смерті. Всі кличуть до Бога. Це всі люди. Але це було в даний момент для нього. І світло Боже в його житті навіки вічні. Тому що кожний, хто прикликав ім'я Господнє, спасений. Дякую татові, дякую нашій сім'ї, що ми були навчені служити Богу ще раз. Анжела, Рома, Денис, Анастасія. Тільки ви пройшли те, що ви пройшли.
Ми не знаємо, з чого. Але я хочу сказати дякую. Господь сказав цікаві слова. Петро пише в 1 Петра 2:25. Каже, ви були як вівці заблудші, та ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ. Я так вдячний, що ми в нашому житті є пастир і опікун наших душ. І він пообіцяв, сказав, я ніколи-ніколи не залишу тебе. Я пройду разом з вами. Тому нам надзвичайно повезло, надзвичайно пощастило, що в нашому житті хтось нам розказав про Ісуса Христа, який чекає нас. І він сказав в Іоанна 14 розділі, каже, слухайте, якщо не так, я піду на небо і приготую місце для вас, і прийду знову і заберу вас. Яке щастя, благословіння знати і прикликувати ім'я Ісуса на кожному місці, в будь-якій ситуації, щоб це не було. І він сказав, я ніколи-ніколи не залишу вас. Так що благословіння вам, нехай Божа рука буде над вами. Божа рука буде над всіма нами, нами, родичами. Я хочу сказати всім, всім ще раз дякую, що ви прийшли розділити цей момент в нашому житті. Нехай Боже благословення буде з вами. Прошу всі встати разом всі заспіваємо псалом за днями линові.
нудна і суетна, і для душі щастя на ній не найти. Плаче душа в домі земном, домі чужом, і в небеса з жаждой в груді взору стремлен. Хотя бы на миг оставить этот мир и подняться ввысь, увидеть чертог, что приготовил мне мой Господь и Бог, коснуться креста руки своей рукой, того, того, кто сердцу мил. Хотя бы на миг оставить этот мир и подняться ввысь, увидеть чертог, что приготовил мне мой Господь и Бог, коснуться креста руки своей рукой, того, того, кто сердцу мил. Тернистый путь мне на земле надо пройти, и Иисус, помощник мой в этом пути, Он мне дает свято жить, но в небеса жаждет душа хотя бы на миг, хотя бы на миг оставить этот мир и подняться ввысь, увидеть чертог, что приготовил мне мой Господь и Бог, коснуться креста руки своей рукой, увидеть того, того, кто сердцу мил. Хотя бы на миг оставить этот мир и подняться ввысь, увидеть чертог, что приготовил Господи Бог, коснуться креста руки своей рукой, увидеть того, того, и верю я, что настанет этот миг, и поднимусь ввысь, увижу чертог, что приготовил мне мой Господи Бог, коснусь я креста руки своей рукой, увижу лик, увижу того, того, кто сердцу мил. И верю я, что настанет этот миг, и поднимусь ввысь, увижу чертог, что приготовил мне мой Господь и Бог, коснусь я креста руки своей рукой, увижу лик, увижу того, того, кто сердцу хочу подякувати всім присутнім від мого імені, від дітей.
за те, що ви є тут, за підтримку вашу. Сашиному батькові, братам, сестрам, всій родині, всім друзям, які є тут. Я дякую за ваші молитви і підтримку в цей важкий день. І я дуже шаную те, що ви прийшли попрощатися з Сашою. Ще раз дуже вам дякую. Хай Бог вас благословить. And in English, really quickly, we're not going to go up on stage. It's a little bit hard, but we, from our family, my brothers, my mom and I, want to thank everybody, his family, his brothers, his dad, all of our cousins, everyone that's here, all of his friends, all of our friends. Thank you all for coming out and being here with us today. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, всі присутні. У цей скорботний час, коли вже настає час, що ми будемо відправлятися на місце захоронення, і моє співчуття прийміть. Хай Господь буде утіхою для вас. Да, я із своєї сторони. У мене є одне слово для вас, і воно хай утішить ваші серця. Тому що коли ми приближаємося вже до свого берега, там все вже в нас міняється. І думки, і всі мрії, і всі плани закінчуються. Все закінчується, тому що ми приближаємося до порога вічності. Вже не для нього ці слова дав Господь по милості своїй. І він розположив його серце, коли ще очі бачили, і серце ще стукало, і розум працював. Господь дарував, і кажу, розположив його серце мати зустріч. Перша зустріч посредством брата Ігора, і ми довго мали бесіду з ним, коли ще йому він міг більше говорити. І другу зустріч посредством брата Олега. І вже тоді, коли закривались його очі, і трудно було вже йому щось розуміти, але Бог дав йому ще пам'ять. У той, я рахую, щасливий день, момент життя його. І ви знаєте, чим я можу вас потішити, я кажу одне слово, що найбільше може потішити ваші серця, коли трудно було йому вже очі відкривати, але я просив, попильнуй, відкрий ще очі, поглянь на мене. І коли були задані деякі питання, і в кінці цього всього він казав «каюсь». І це було не один раз, не одне слово. І скільки разів я, скільки міг, як, і він казав «каюсь». І я розумію, що це прийняв Господь. А останнє слово за Всевишнім Богом. Тому що з нас ніхто не може відправити чи в Царство Боже, чи в ад. Це вже є вірний суддя, який точно взвішує кожну нашу думку, наші слова і чим ми зайняті. Хотілося б сказати до всіх сьогодні, не чекаємо останнього часу. Не чекаємо. Як добре, як щасливий той, який відходить із цього життя з вірою в серці, з радістю встречі з Ісусом Христом. Дорогі мої,
І не напрасно наша зустріч тут сьогодні. Господи, благослови, щоб істинно ми шукали Господа, як написано, поки можна знайти. Поки можна знайти Його, шукаємо. А Він є і сьогодні тут. І це велике благословіння для нас чути ще Слово Боже, бо прийде час, якого ніщо і ніхто не зможе повернути. І сьогодні згадувалося за Лазара, згадувалися ті слова і багача. І Слово Боже, яке я вже думаю, що буду поспішати, то я лише деякі місця прочитаю, а ми будемо розмірковувати те слово, що написано Христом. Тому що через апостола Павла до коринфян так відкривається так і би. І він каже, я кажу вам тайну. І цю тайну, велику тайну, яка не відкриє цей світ, яка не відкриває жодна наука, але відкрив нам Господь, слава Йому. Він відкрив нам істину Євангелія і показав нам те, чого не можна бачити нашими очима. Він відкрив нам це, і ми щасливі, що пізнали оцю благодать Господню. І Христос, Євангеліє від Іоанна, 5 розділ і 25 вірша говорить такі слова. «Істинно, істинно говорю вам, наступає время, і настало уже, коли мертвые услышат глас Сына Божия і услышав, оживут. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе и дал Ему власть производить и суд, потому что Он есть Сын Человеческий. Не дивитесь Ему, ибо наступает время, которое все, находящие в гробах, услышат глас Сына Божия и изыдут, творившие добро в воскресение жизни, а делающие зло в воскресение осуждения. Ось таке слово відкриває нам Господь. Ісус Христос прямо говорить, наступає час, вострубить ота труба, і всі мертві давно померли, недавно, а всі піднімуться. Почують той глас, дорогі, і зійдуть. Творивши добро, хто такі творивши добро? Тому що багато є людей, які навіть не вірять, але з добрим серцем, з доброю, ну, таким єством своїм. Погано слова не скаже. Нічого поганого не зробить, тільки добро старається робити. Але тут мається в виду в добро ті, які повірили, які познали, які зрозуміли Слово Боже і виконували його. Тому що Бог дарував нам таку милость, що Він усиновив нас і дав владу не просто називатися, а бути дітьми Божими. А діти Божі во всьому покорні Йому. І Слово Його – оце драгоценність для нас. І сповнити Слово Його дає нам сил і мудрості, і пізнання. Це милость Господа. Але знаймо, ми сьогодні так от дивимося, здається, кінець. Але це не кінець, це початок. Вічного життя, де часу вже не буде. Хай Господь допоможе і благословить нас. І якщо воно так, і все оце відбудеться, що мертві будуть вставати, і там в відкритті багато говориться про це, що предстануть перед Богом на суд. І Слово Боже, це через Дух Святий, через апостола Петра у 3 розділі з 9 вірша говорить такі слова, якби, ну, задається вопрос, ну, там каже, що настав уже час, ось уже час, що вострубить труба. А тут говориться, не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас,
не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Придет же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса шуму пройдут. Стихии же, разгоревшись, разрушатся. Земля и все дела на ней сгорят. И вопрос. Если там все это разрушится, то какими должно быть святой жизни и благочестие вам, ожидающим и желающим Дня Божия, в которых воспламененные небеса разрушатся и разгоревшие стихии растают. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Итак, возлюбленные, ожидая сего, почтитесь явиться пред Ним неоскверненными и непорочными в мире. Сегодня это Слово Божие, вроде Дух Святый так и просит нас. Господь не медлит, Господь просто жде наше покаяние, наше исправление, щоб явиться пред Ним непорочними, неоскверненными в мире цьому, отделенным от цього мира. Як Дух Святий, то вроді нежно так кличе до наших сердець, вразумляє нас через Слово Своє. О Господи, благослови нас способністю прийняти істину Слова Божия і благодаті Господні. Хай Дух Святий працює в наших серцях. І ще одне місце зачитаю, і ми будемо приходити до молитви. Апостол Іван, йому Бог показав велике видіння. І ось частину з цього я хочу зачитати сьогодні для всіх нас. А ми послухаємо. Це 22 розділ відкриття, і з 10 вірша говорить такі слова. «І сказав мені, не запечатувай слов пророчества книги сей, ібо время близко». И сказал мне, ибо время близко, неправедный пусть еще делает неправду, нечестивый пусть еще сквернится, праведный да творит правду еще, и святой да освящается еще. Все граду скоро, и возмездие мое со мною, чтобы воздать каждому по делам его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, первый и последний. Блаженны те, которые соблюдают заповеди Его, чтобы иметь им право на древо жизни и войти в город воротами. А вне псы и чародеи, и любодеи, и убийцы, и идолослужители – и всякий, любящий и делающий неправду. Я, Иисус, послал ангела моего засвидетельствовать вам сие в церквях. Я им корень и потомок Давида, звезда светлая и утренняя. И дух, и невеста говорят, приди, и слышащий да скажет, приди, жаждущий пусть приходит. И желающий пусть берет воду жизни даром. Даром спасения, даром милость, даром прощения. Кровь Христа пролита, заплачено за каждого нас. Ибо Агнец Божий, Він закланий за нас, чтобы дать нам жизнь вечную. И верою в Иисуса Христа, Сына Божия, в то, что Він умер за нас, воскрес для нашего оправдания. И Слово Божие – это закон жизни для нас. И это закон благословения тому, кто принял, живе и исполняет. Да благословит Господь всякую душу и утешит скорбящие ваши сердца в имени Господа Иисуса Христа. И хай Он во всем прославится в нашей жизни и смерти. Мы будем Христовы. Давайте поднимемся, подякуем. Попросим благословення на дорогу, і хай там Господь все благословить і утішає скорбящих. Молимось.
Владика Боже, ми благодарні тобі за милосердя твоє, Раман Ауде, Сава Отче. Я дякую тобі, я восхваляю тебе разом з народом твоїм, що ти даров життя і даров спасіння і покой серцям. Господи, хвала тобі, слава тобі, Господь, ібо двері царства твого ще відкриті. Алілуя. І ти ожидаєш, Господи, сьогодні твої слова: прийдіть до мене, Ава Отче, всі утруджені скорботою, Господи, і я заспокою. Господи, ти покой твій даєш всякому приходящому. Ісус, я дякую, що ми могли провести отут зібрання, слухати Слово Твоє, висловлювати свої співчуття і думки. Господи, я дякую Тобі за цей мирний час, який дарований Тобою, Христом Ісусом Боже. Я дякую Тобі, що в Тобі є утішення, в Тобі спасіння, Христос. І Ти говориш Словом Твоїм до всіх, хто може слухати, хто має вуха. Господи Боже, слава Тобі! Ти не змовкаєш ще, і голос Твій говорить: прийдіть до мене. О Боже, я Тобі дякую за це. Слава Тобі, що Ти довготерпиш нас із любви Твоєї, і божелаєш нашого совершенства. Христос, Господи Боже мой, і тоді, коли Ти покличеш останнього грішника, Господи, до царства Твого, і голос Твій замовкне тоді. Боже, а поки є час, благослови Твій народ, благослови кожне серце, урозуміти істину Твою святую, Боже мой, ходити путями правди Твоєї, бути обновленими в духі, Христос, покорними дітьми Твоїми і сповняючими волю Твою. Боже, благослови нашу дорогу, Ісус, на місце захоронення, благослови там ще Слово Твоє. А во всьому хай буде прославне Твоє ім'я. І ми щиро дякуємо Тобі, Боже. Скорбящі серця зі слізьми на очах, Господи, вони на Тебе уповають. Благослови їх, Христос. Утєш їх, Христос, Духом Святим, по благоволенню, по благодаті Твоєй. І Твоє ім'я во всьому і за все. Да буде прославно Тобі честь і слава, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Я думаю, що брат Олег об'явить, який далі ходить.